Тож докладніше про ситуацію на фронті, про плани Кремля, про які пишуть аналітики Інституту вивчення війни, та про загрозу з боку Білорусі. А про все це поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю вас. Ну, сьогодні в Білорусі почалися все ж таки ці спільні військові навчання росіян та білорусів. Відомо, що Росія перекинула до Білорусі низку авіатехніки. І от на вашу думку, які ризики це несе зараз для України, оце перекидання? Ну, наразі треба розуміти, що якщо ми подивимося на авіаційну техніку, на літаки і військові гелікоптери, то задіяні в основному, ну, практично всі полігони, які можна було тільки задіяти. Якщо ми говоримо про концентрацію сухопутних підрозділів, вони концентруються в основному на західних кордонах Білорусі, відповідно, на кордонах Білорусі з українською Волинню і на кордоні Білорусі з Польщею, а так само Литвою. Тобто там на сьогоднішній день присутність російських військ, в принципі, вона така, як і була. Помітне невелике зростання – це на кількасот чоловік особового складу, кілька десятків техніки – це переважно техніка автомобілів вантажні, є БТРи, кілька танків. Тобто якоїсь зростання істотного його на сьогоднішній день не вбачається. Разом з тим, як ми з вами вже говорили, ситуація вона знаходиться в динаміці. Тобто, знову ж таки, говорити про те, що білоруський напрямок не становить загроз зарано і передчасно. Крім того, варто розуміти, що як діє наш ворог подекуди. Крім того, що ворог не має якесь планування, і вочевидь вони щось зараз там будуть намагатися змінити в зв'язку з приходом Герасимова до керівництва. Досить часто в Росії рішення ухвалюється в стилі на авось, знаєте, на авось пройде. І виключати сценарій, за якого наш ворог буде розглядати основні зусилля і напрямки для того, щоб поновлювати наступальні дії на Північному Сході, це кордон з Харківщиною і Луганщиною, а також на Південному Запорізькому напрямку чи на Сході, це основні напрямки, але також коли я кажу про сценарій на авось, що називається, з цим головотяпством, як це досить традиційно в Росії буває, не можна виключати навіть будь-яких абсурдних сценаріїв і абсолютно недолугих, таких як спроба російсько-білоруських військ атакувати десь підрозділи українських сил на Волині і так далі. Чому я кажу на авось? Тому що безперспективно, з військової логіки і з будь-якої раціональної логіки. Але російське командування думає так, на авось, а раптом щось вийде, а якщо не вийде, то скажемо, що то був такий відволікаючий маневр, так було задумано. Ну, як з наступом на Київ. Аналогічно, що вони потім сказали, що насправді ніхто Київ не хотів штурмувати, це був відволікаючий маневр, коли їм це не вдалося. Тому, але на сьогодні якихось загроз порівняно з тим, що було раніше, і сказати про те, що зараз Росія готова вчиняти наступальні дії саме зараз білоруського напрямку, їх немає. Але поряд з тим, знову ж таки, мені здається, що може побільшати повітряних тривог зараз не в зв'язку з тим, що навіть будуть якісь пуски безпосередньо з території Білорусі, а в зв'язку з тим, що буде активність ворожої авіації і, звичайно, що перестраховуватися для безпеки потрібно буде і можливе таке пожвавлення, скажімо. Знову ж таки, поряд з цим і ризики якихось повітряних атак, вони зберігаються, їх теж не можна відкидати остаточно з білоруського напрямку. От, я якраз хотів про це запитати, чи варто нам боятися того, що ці літаки не просто будуть тренуватися, а можуть запустити ракети, а тому що під час цієї ракетної атаки 14 січня вже відомо, що Росія почала застосовувати системи С-400 для атаки по українській столиці. І в повітряних силах ЗСУ говорять, що збивати ці ракети наразі, на жаль, нічим. Але сьогодні от у Defense Express припускають, що ці ракети могли бути випущені все ж таки з території Білорусі, зокрема з району аеродрому Зябрівка. Тот, чи не виникає такого відчуття, що зараз Білорусь знову буде активно використовуватися саме для таких ракетних атак, чи то з землі, чи то з літаків?
Ви знаєте, ми на сьогоднішній день не можемо сказати, що це було точно з білоруського напрямку. Ви бачили, мабуть, що є ствердження і повідомлення офіційне командування повітряних сил про те, що атака була з північного напрямку. І сказати точно, чи це було з території Росії, чи з території Білорусі, я не можу на сьогоднішній день так стверджувати. Можливо. Можливо, це було і безпосередньо з території Білорусі. Не можна цього виключати, враховуючи близькість. Але не можна виключати, що могло це бути і з території Росії. Але очевидно для нас інше. Для нас, мабуть, принципово важливо зараз те, що ворог починає застосовувати, зокрема, комплекс С-400 і С-300 і по українській столиці. Пробує, принаймні, намагається це зробити. Раніше цього не було. І не виключено, що, знову ж таки, враховуючи, що якраз цих ракет залишилось найбільше у російських військ, і про це повідомляє наша розвідка і наш міністерство оборони, зрозуміло, що на тлі того, що вичерпуються інші ракети, не виключено, що наш ворог буде, скажімо, застосовувати більше, віддавати перевагу цим системам. Ну тут питання, наскільки їм вистачить зосередити ці пускові установки і, скажімо так, наскільки вони зможуть продовжувати ось ці атаки. А якщо вони зможуть і побачать, що у них є, скажімо так, перспективи в цьому напрямку, то треба розуміти, що це ще один додатковий рівень загроз, таких доволі неприємних, з точки зору саме цих ракет, який зараз, раніше він був для прифронтових міст Харкова, Запоріжжя, Миколаєва до цього, зараз Херсону, а тепер ми бачимо, що і для Києва так само. Сьогодні тут в британській розвідці заявили, що, ну, звісно, найгарячішими точками на фронті є Соледар та Кремінна. А щодо Соледару, то надходить різна інформація, але Генштаб запевняє, що там ще тривають бої. Казати про те, що Соледар здали, некоректно. А до Кремінної так само є повідомлення, що ЗСУ наближаються. І отут виникає питання, на вашу думку, як взагалі може змінитися ця картина на полі бою на Сході загалом, з огляду на ситуацію в Соледарі і вище в Кремінній? Ну, справа в тому, що зараз ситуація складається наступним чином. Я думаю, що зараз ми взагалі побачимо дещо, можливо, якусь певну зміну взагалі в тактиці дій противника. Чому? Тому що, знову ж таки, прихід до керівництва операції Герасимова, це, скажімо так, відсування на другі плани, в тому числі в боях на Сході Пригожина, це може дещо змінити ситуацію. Чому? Ну, тому що мені здається, що зараз це останній якийсь шанс для пригожинців щось продемонструвати. Якщо в них вже не вийде, то зрозуміло, що остаточно будь-які там про будь-які амбіції Пригожину варто буде забути. Тому вони настільки завзято, агресивно намагаються штурмувати Бахмут, продовжують це робити і Соледар. Саме тому. А українські сили продовжують відбивати і фактично перемелювати їх, наносячи величезні колосальні втрати і знесилюючи противника на цьому напрямку. Поряд з цим треба розуміти, що ворогові не вдалося досягти бажаного результату, коли українські сили були би втягнуті виключно в бої за Бахмут і Соледар, несли там втрати, виснажувалися і не могли, скажімо, продовжувати свої дії на інших напрямках. От якраз напрямок Кремінної цьому яскраве свідчення. Тобто ми змогли стримати ворога в районі Бахмуту і Соледару і продовжують це робити героїчно українські сили і наносять величезні втрати. Відповідно, не дають противнику розвинути наступ більш ширшим фронтом на Сході, як би йому хотілося. Плюс нав'язують боротьбу і перехоплюють ініціативу в районі Кремінної. Це досить важливо. А чому я кажу про Герасимова і зміну певної тактики? Тому що зараз можна побачити, що ворог теж намагається шукати шляхи, промацуючи нашу оборону, зокрема на Запорізькому напрямку. Там пожвавилися обстріли, треба сказати. Росія там застосовує
артилерії, подекуди навіть танки. Порівняно з попередніми тижнями, це дещо пожвавлення, що означає, що ну фактично зараз вони намагаються вже дещо розтягнути нашу силу оборони і таким чином можливо не давати нам наступати в районі Кремінної, думаючи, що ми туди перекинемо свої підрозділи. Тобто, ну зараз пішла ось така боротьба вже за те, хто кого, скажімо так, зможе перехопити остаточну ініціативу і нанести серйозне ураження. Ну, я хочу вірити, що це будуть українські сили оборони. От ми вже кілька разів згадали цього Герасимова, його призначення, і тут з цього приводу сьогодні Інститут вивчення війни зробив такий великий аналіз, і тут вони говорять про те, що Путін взяв курс на масштабування цієї війни і нібито готується до нових наступів. І вони наводять, ну, принаймні, три сценарії. Рашисти підуть в наступ на Луганщині, аби захопити весь схід, а підуть в оборону, аби зірвати контрнаступ ЗСУ, а потім вже будуть щось намагатися робити. Або навіть спробують здійснити все ж таки наступ з Білорусі. Причому всі ці три сценарії, вони не виключають один один. Як ви розцінюєте ну, реалістичність цих сценаріїв, наскільки дійсно Росія може бодай один із них реалізувати з огляду на стан їхньої армії на сьогодні? Давайте так. На сьогоднішній день, я думаю, що є... Ну, тут можливі різні сценарії, і ці три теж можливі потенційно. Але я скажу, що на сьогоднішній день, вочевидь, наш ворог розглядає. Перше, для них важливо стабілізувати лінію фронту. Яким чином стабілізувати? Довести її до такої ситуації, коли вони, як вони думають, ми не зможемо наступати через те, що ми ще не отримали важливої підтримки від наших партнерів, яка вже, в принципі, на підході і рішення, ось буквально, я думаю, що і цього тижня на Рамштайні будуть ухвалені досить важливі про надання Україні потрібної і важливої зброї. Ну і з іншого боку, вони теж розуміють, що поки що вони наступати, ну, скажімо так, так, як би їм хотілося, не можуть. Вони звели свою наступальну активність до Бахмуту і Соледару, попри те, що вони там обстріли збільшили на Запорізькому напрямку, і це дійсно теж загрозливо, якогось великого наступального руху там ще не фіксується. Відповідно, для що вони хочуть досягти? Вони хочуть досягти стабілізації фронту, отримати ось таку паузу і перевести в позиційну війну. На час переведення цієї позиційної війни загрожувати тим, що вони готові перейти до більш масштабних агресивних наступальних дій, проводячи величезну інформаційно-психологічні операції по світу, впливаючи, зокрема, і на Захід, знову ж таки погрожуючи і ядерною ескалацією, зокрема, для того, щоб почати, знову ж таки, дискусії про те, що, можливо, варто підписати якесь перемир'я на цей час. Так? Це один сценарій. Другий сценарій, зрозуміло, що я не думаю, що в першому ми не зацікавлені, це ясно, і що Захід піде на це. Тому, скоріш за все, буде другий сценарій, який полягає в тому, що ситуація, можливо, дещо і стабілізується, відносно стабілізується, і буде підготовка до наступальних дій. І тут уже боротьба за ініціативу, хто швидше зможе наступати на тому чи іншому напрямку. Ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб це були українські сили оборони, і постійно говоримо партнерам про це, що нам ми готові, але нам потрібна зброя для того, щоб це продовжувати. А Росія розглядає плани так само наступу свого. Це Північний Схід, Харківщина, Луганщина, Харківщина для того, щоб зривати наші наступальні дії, просування на Луганщину. Вони вже не хочуть ризикувати довгими логістичними ланцюжками, тому, скоріш за все, будуть діяти по коротких ось цих логістичних плечах забезпечення. І звідси з території Росії раз один напрямок. Другий напрямок – це ясна річ Схід. Продовжувати битися лобом об стіну, розбивати постійно цей лоб в районі Бахмуту, Соледару, пробуючи просунутися там і далі вийти на простір руху далі по продовженню захоплення Донецької області. І ще один напрямок – це якраз от Запорізький. Звідки вони? Тому що Запорізький, він як допоміжний з точки зору просування на Донеччині на Сході. Ось такі сценарії вони розглядають, як можливі. Білоруський теж не знятий з порядку денного, і ми вже про це говорили. Ну, ось ці сценарії противника. А ми, в свою чергу,
розглядаємо сценарії продовження деокупації, звільнення нашої території, удари по силах і засобах ворога, не давати йому концентрувати сили і не давати йому створювати якісь ударні угруповання. І плюс ми розраховуємо, я думаю, на те, що навіть якщо будуть якісь атаки противника, ми фактично будемо переходити до активної оборони маневрової і намагатися на помилках ворога зловити, парирувати удари і переходити в свої наступальні дії, фактично відкидаючи сили противника. Ось такі приблизно сценарії. Ну, є ще сценарій, звичайно, того, що ми встигнемо накопичити сили і засоби і підемо раніше в наступальні дії, ніж це зможе собі дозволити наш ворог. І це, звичайно, ідеальний був би сценарій. А чи встигнемо? Тому що зараз, ну, очевидно, головне питання на засіданні Рамштайн 20 січня – це, ну, чи погодиться Німеччина все ж таки передавати танки «Леопард-2». От, на вашу думку, ну, дотиснули Шольца? Є вже якісь ознаки того, що «Леопарди» таки будуть? Я думаю, що нам треба чекати хороших новин 20 січня. Я думаю, що по танкам, зокрема, думаю, що все ж таки ці рішення вони будуть ухвалені. Ну, будемо сподіватися. Пане Олександре, дякую за те, що долучилися до ефіру. Ну і, звісно, дякую за цю змістовну розмову. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Коли любиш – бережи. Коли вдячний – говори про це. Маєш можливість – допоможи. І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч. Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на zsu24tv.ua і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна. А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову. Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям. ЗСУ 24TV.ua. Передай захисникам своє тепло.